Хотів утекти через Придністров'я до Москви. Служба безпеки розкрила деталі затримання одіозного кума Путіна Віктора Медведчука. Чому він був одягнутий у форму Збройних сил України? Як відреагувала Росія на пропозицію обміняти кума Путіна на українських військових? І навіщо Оксана Марченко запнулася в мусульманську хустку? Розповість журналістка «Грошей» Єва Ніколашвілі. Він зник з місця домашнього арешту в перші дні повномасштабної війни. Після того, як з нього рішенням суду зняли електронний браслет. Увесь цей час Медведчука шукала спеціальна група професійних слідчих. І ось на фото мрія багатьох українців – Віктор Медведчук в кайданках. Про затримання оголошує президент України Володимир Зеленський. Та саме так вітає людей з Днем космонавтики. Що ж, для цього космонавта у поганому сенсі слова – не спрацювала знамените «Поїхали». Головній сенсації вже більше доби, але подробиці затримання з'являються лише увечері наступного дня. Медведчука під виглядом військового ЗСУ, нібито у супроводі колег, хотіли відвести до українського кордону. Там човном переправити до так званої Придністровської Молдавської республіки, де на нього вже чекала евакуаційна група спецпризначенців ФСБ. Вони повинні були доставити Медведчука до Москви. Більше місяця переховування і от кума Путіна затримують на Київщині. Інформацію від СБУ підтверджує і його охоронець, також затриманий. Я побачив мужчину в чорній одежі і в руках був жовтий кульок. Они поднялись оба наверх. Через 10 минут они вышли, и Медведчук Виктор Владимирович был уже в украинской военной форме, балаклаве и кепке. Слышал, что побег готовит ФСБ. Володимир Зеленський відразу оголосив, готовий обміняти зрадника на військовополонених українців. Вважаю особливо цинічним з його боку використовувати військовий камуфляж. Намагався так замаскуватись. Ось такий вояка, ось такий патріот. Що ж, якщо Медведчук сам обрав для себе військову форму, він підпадає під правила воєнного часу. Пропоную Російській Федерації обміняти цього вашого хлопця на наших хлопців і наших дівчат, які зараз в російському полоні. Але в Москві на нього не надто чекають. Кажуть, Медведчук – громадянин України і про допомогу не просив. Медведчук не є громадянином Росії. Він не має жодного відношення до спеціальної воєнної операції. Він є іноземним політичним діячем. Така поведінка Медведчука цілком зрозуміла. Вже після того, як військовий наступ провалився, в Росії почалися внутрішні чвари щодо багатомільярдного фінансування проросійських рухів в Україні. Шлося щонайменше про 5 мільярдів доларів. Нині за ґратами генерал ФСБ Беседа та під підозрами ідеолог «Русского міра» Сурков. В Україні головним обличчям «п'ятої колони» вже багато років був кум Путіна. Вочевидь, питання є і до нього. Проте сам факт затримання Медведчука в Кремлі викликав лють донестями. Так, колишній дублер Путіна Дмитрій Медведєв узявся погрожувати. Цим діячам варто уважно озиратися на всі боки і міцно замикати двері на ніч, щоб самим не опинитися в числі осіб, що обмінюються. Не лишилася осторонь і дружина Медведчука, телеведуча Оксана Марченко. Вона ще за кілька днів до повномасштабної війни виїхала в Білорусь, а потім опинилася у Москві. Вона звернулася до президента Зеленського і каже, хоче бачити чоловіка на свободі. Його життя повинна бути в небезпеці. Я жду вашого відповіді. Інше її звернення вже викликало глузування у мережі. В ньому Марченко, вдягнувши хустку, звертається до президента Туреччини Ердогана. Тож користувачі вже спрогнозували її одяг при ймовірних зверненнях до лідерів інших країн. Самого ж Медведчука, за прогнозами керівника СБУ Івана Баканова, чекає подальший суд за звинувачуваннями в фінансуванні терористичних організацій та справедливий вирок за злочини, скоєні за роки діяльності в Україні. Євгенія Ніколашвілі, «Гроші», 1+1, марафон «Єдині новини».